Атовці мають право на безкоштовні ліки, але отримати їх не можуть. Аби дізнатися, чому, ми разом із учасниками АТО пішли у аптечний заклад. Учаснику бойових дій Владиславу довелося воювати у Луганській області. Розповідає, коли повернувся із зони АТО, до мирного життя довелося звикати. Зокрема, завдяки заспокійливим препаратам. Та каже, виявилось, що за безкоштовними рецептами в аптеках чомусь їх не видають. В різних не видають, навіть в районах. Тобто немає. Аби дізнатися, чому ліки за безкоштовними рецептами неможливо отримати, українським захисникам прямуємо до аптеки. Але там запевняють, що не мають офіційного документу, який би дозволяв видавати Владиславу медикаменти. І чому зараз не можна отримати? Якби? Ну, зараз чекайте, що вам не сказав, що не можна отримати. Вам департамент дав листа, нам не дав. Зараз запитаємо, чому нам не дав. Це ж не так просто. Заступник директора аптечного закладу пояснює, вони можуть приймати рецепти лише від медзакладів, з якими укладено договір. Але згідно цього переліку у нас немає даного договору. От, тут по приміткам, якщо беремо, за рецептами назва лікувального закладу. Та Володимир Гілюк каже, із цим рецептом Владислав не зміг би отримати ліки і в будь-якій іншій аптеці. Пояснює, є чітко визначений перелік лікувальних закладів, які можуть видавати такі рецепти. І в ньому обласної психіатричної лікарні, а саме там його отримав атовець, немає. Рецепт видала психіатрична лікарня. Чернівецька обласна психіатрична лікарня. Відповідно, якщо ми беремо от, згідно цього списку, от, за рецептами назва лікувального закладу. Згідно назви лікувального закладу, цього лікувального закладу в переліку взагалі немає. В обласній психіатричній лікарні нам пояснили, що виникло непорозуміння. Запевнили, атовці, які лікуються в цьому медзакладі, безпосередньо там і отримують ліки. Решті рецепт видають в інших закладах за місцем проживання. Тобто Владиславу, за словами головного лікаря обласної психіатричної лікарні, його мали видати у поліклініці. Не отримати необхідні медичні препарати атовці можуть ще з однієї причини – брак коштів. В такому випадку заступник директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації радить. Вона повинна підійти до головного лікаря тієї установи, де її виписали. І головний лікар установи при ній дзвонить в аптеку, і вони вирішують питання, чи аптека вичерпала ті кошти, які їй дали, чи не вичерпала. Якщо вичерпала, значить, тоді вже він бере питання на контроль. Тобто як тільки наступні кошти приходять, він каже, приходьте з рецептом. Якщо ж питання не вирішується з будь-якої іншої причини, радять телефонувати безпосередньо директору департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Можна на наш цей 55-32-58 на приймальню санаторію. Будь ласка. Герою нашого сюжету Владиславу не довелося знову проходити всі ці бюрократичні процедури. Він таки отримав ліки, щоправда, не за рецептом. Їх йому подарували небайдужі. Ольга Андрійська, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Це невеличка вулиця, відома як Директорії. Вона з'явилася у Рівному у 1992 році. До того гордо носила ім'я теоретика марксизму Георгія Плеханова. Забути про старі часи не дають таблички на будинках з червоними правками. Замінити їх на нові за 24 роки місто так і не спромоглось. Через два десятиліття у Рівному знову переназивають вулиці і знову прощаються з радянськими героями. Цього разу спробували зробити все максимально демократично і навіть провели громадські слухання. А за тим затвердити нові назви 34 вулиць взялися міські депутати. Та й тут не обійшлося без суперечок. Бо ж, кажуть, тягнути далі 21 лютого не можна. Інакше рівненські вулиці називатиме або голова обласної адміністрації, або взагалі у Києві. Якби в 90-х роках ми провели опитування мешканців вулиці Московської і запитали, чи ви готові, щоб вас вулицю почали називати Степана Бандери, вони би взяли вила, напевно, всі вийшли і почали кричати, що ні в якому разі, і падали ви в обмороки і тому подібне. Я більш ніж переконаний, громаду треба питати, але її активну частину. Все інше ми мусимо з вами брати відповідальність. Вам делегували, і ви безпосередньо є громада. Тому не соромтеся. Представляйте їхні інтереси і приймайте рішення. Що таке перейменування, точно знають жителі проспекту Олека Дундича. Адже змінювали адресу вже тричі. І кожного разу назва була пов'язана з людиною, а отже з історією. Втомившись від постійних змін, люди просять лише одного, аби нова назва нарешті була абстрактною.
Наприклад, пропонують назвати цю вулицю миролюбною. Моя вулиця, на якій я народилася, перейменовується це вже в четвертий раз. Дундича. Текстильна, текстильщики. Ворошилова, Дундича і зараз Безручка. Шановні, я не хочу входити в дебати, там, хто герой, хто ні. Вибачте, людям надоїло чотири рази міняти ці всі підписи. Прислухайтесь до громади, будь ласка. Дати людям самим обрати назву або хоч на вибір кілька варіантів запропонувати просять і депутати. 50 чоловік, 50, якщо було на цих експертних комісіях чи на обговоренню. Тисячі тисяч мешканців міста не мають права вирішувати долю. І на нашому попередніх засіданнях сесії міської ради було запропоновано декілька кандидатур дати, щоб мешканці погодилися. А якщо ми сьогодні мішка, тобто кота в мішку шукаємо, щоб потім не було. Це люди живуть на цій вулиці. Врешті депутати беруться за голосування, зупиняються на вулицях щодо нових назв, яких є зауваження. Так у список відсторонених потрапляють вулиці Дундича, Черняка, Валі Котика, Черняхівського та 30 років перемоги. Вже найближчим часом вулиця Мірющенка буде носити ім'я викладача водного університету, який загинув на сході, Миколи Карнаухова. І хоч чимало жителів вулиці віддають перевагу іншій, більш загальній назві героїв АТО, вимушені будуть миритися з іменною. 100% людей всіх опитаних поважають і знають, хто такий Карнаухов, і розуміють, що якби частина корпусів, 7-й корпус водника відноситься, це там, де він викладав, якби до вулиці Мірющенка, і гуртожитки. Це якраз мої вибори. Але левова частка, якби людей хотіла вулицю героїв АТО. Микола Миколаївич Карнаухов з 82-го року до дня загибелі був безпосередньо пов'язаний з вулицею Приходька. Навчався студентом, потім аспірантури в науковій частині і 20 років на кафедрі автомобілів. На нашому корпусі встановлений барельєф пам'яті Миколи Миколаївичу. І є така думка, пропозиція. Шановні, дозвольте, Володимире. Зараз ми маємо цю конструкцію. Приходька Новак, Олекса Новак. Це узгоджено з громадськістю. Від комісії по перейменуванню ми дійсно подавали героїв АТО. Під час експертних громадських слухань, якби ви були, ви б чули, підійшов голова спілки офіцерів АТО і сказав, від спілки офіцерів АТО наша позиція конкретна. Звучить так, не треба нам героїв АТО конкретно на Мірющенка, дайте Карнаухова на Мірющенка, це його позиція. Беру відповідальність на себе, переконати своїх мешканців, що має бути так, як ми зараз голосуємо, посилаючись на ті фрази і на ту аргументацію, яку ти сказав. Абсолютно. І тоді, ми перейменуємо після того, як ви переконаєте. Ні, давайте тоді одразу я знімаю свою пропозицію, одразу голосуємо, а я беру на себе відповідальність як депутат-мажоритарник. Конфлікту не буде. Добре. Отак, з основним переліком депутати розправились. Як називатимуться 5 вулиць, по яким згоди не дійшли, вирішуватимуть спільно з мешканцями. Не чіпати іще 7 вулиць, які рекомендувала перейменувати експертна група, пропонують депутати. Мовляв, перекіс пішов з декомунізації. Ми маємо вчених. Чим вище за рангом був вчений, тим вище він піднімався, це зрозуміло, якщо це серйозний вчений, і він був академіком. І не тільки академіком України, а й ще Радянського Союзу академії. Я до чого веду? От в нас, якщо ми виключаємо таких серйозних вченів, Курчатов, атомна енергетика, виключаємо Циолковського, космос, виключали б, і тут стояло таке прізвище Вавілова, то я тоді пропоную, логіка ж повинна бути, давайте виключати Корольова, він теж академік на Академії наук СССР. На цьому список не закінчився. Тож депутат пропонує вулиці, названі в честь науковців Курчатова, Циолковського та Вавілова, так і залишити в пам'ять про їх роботи. Тож рекомендований список також відклали на довивчення. А це вулиця Ясна. Свою світлу назву вона отримала під час першої хвилі декомунізації у 92-му. Хто тоді наполіг на такому формулюванні, зараз мало кого цікавить. Так само, як і сучасних мешканців цієї вулиці, сучасні ж таки процеси декомунізації. Ірина Нечепорук, Ігор Прокопчук, Юрій Кобів. Новини Рівного. Поліоміеліт повернувся в Україну, тож дніпропетровські лікарі зібрались разом, аби зайвий раз обговорити проблему та звернутися до батьків з наполегливим проханням захистити своїх дітей. Справа у тому, що 25 січня в Україні розпочався третій раунд додаткової імунізації проти поліоміеліту, аби подолати спалах даного захворювання. Про важливість вакцинації говорять і представники Міністерства охорони здоров'я. Ми в досить складній ситуації, в тому плані, що
Україна під пильним спогляданням, я кажу, зі сторони європейського регіону, тому що ми повинні зробити всі заходи по ліквідації циркуляції поліовірусу. А, на жаль, на сьогодні у нас ще ситуація не покращилась. Для подолання спалаху поліомієліту в Україні показник рівня імунізації населення має становити щонайменше 95%. За результатами другого туру було щеплено 75% дітей віком від 2 місяців до 6 років. Третій тур передбачає вакцинацію дітей віком до 10 років. Утім, батьки не дуже квапляться це робити, обурюються лікарі, адже давно не стикались з даним захворюванням. В 1996 році було проведена так само турова вакцинація дітей в Україні. І це дозволило фактично десь 20 років Україні не пам'ятати, що таке є поліоміеліт. І її просто ніхто вже навіть і страху немає ні в людей, ні в батьків. Хоча хвороба дуже небезпечна, підступна. Нагадаємо, поліоміеліт – важке інфекційне захворювання, яке вражає спинний мозок, а також рухові ядра стовбура, що призводить до паралічу. Найчастіше вражає дітей віком до 5 років. І у більшості проходить навіть без симптомів. А рівень смертності сягає від 5 до 10%. Лікування не існує. Єдина панацея – вакцинація. Наразі вакцина проти поліоміеліту завдяки гуманітарній допомозі є у всіх медичних закладах Дніпропетровська. Вона є абсолютно безкоштовною, тож зробити щеплення своїм дітям батьки просто повинні, переконані медики. До речі, у приватних клініках дана вакцина коштує 800 гривень, ще 200 вартуватиме процедура щеплення. Антивакцинальна кампанія, яка зіграла свою значительну роль, і люди, які совершенно не розбираються, у яких немає медичних знань, кожен вважає своїм долгом прокоментувати, все з іскри зробити костер большой. І, безусловно, що мами, які совершенно неграмотні, які не можуть проаналізувати, оцінити ситуацію, вони вірять всьому. Наразі серед батьків ходять чутки про те, що проводити щеплення не варто, адже вакцина є чи то неякісною, чи то замороженою. Фахівці ж наполягають. Якість препаратів для імунізації не викликає жодних сумнівів, навіть якщо вони і були заморожені. Оральна поліомієлітна вакцина, ці капельки, це єдина вакцина, яка якраз не боїться розморозки, заморозки. Вона навіть предусматриває цикл її виробництва, розморожування і замороження. Вона більше боїться жары, но при этом, при всем, даже в странах Африки, там, где температура зашкаливает, все равно проводятся прививки, делают капли детям против полиомиелита. На підтвердження своїх слів епідеміолог Юлія Вербинська демонструє флакони з французькою вакциною. На кожному, запевняє, є індикатор, такий собі квадратик на кришці, який просто зникає, якщо вакцина втрачає свої властивості. Тож батьки самі здатні переконатись, наскільки якісним є даний препарат. Щодо інших вакцин проти решти небезпечних захворювань, то ситуація, відзначають, не втішна, адже їх наразі просто немає. Діти до 13-го року. Наша область, в общем-то, была в передовых позициях по выполнению всех вакцин, которые шли согласно календаря прививок. Проблема началась тогда, когда эти вакцины были не своевременно закупались и очень поздно завозились на территорию Украины. У нас произошел провал в течение целый год, и возникла недопривитость детского населения. Хотя закупаются основные виды вакцин в полном объеме, по потребности, но они закупаются с большим опозданием. Как правило, это целая годовая ситуация. На сегодня, на 2015 год, мы еще вакцин не получили. Олена Дроздова, Роман Тищенко, «Об'єктив», 27 канал. Ідея безкоштовно консультувати, вимірювати тиск і рівень цукру потребуючих і безхатьків належить студентам з Нігерії. Свої рішення пояснюють просто. Я згадую слова одного із президентів США, що насамперед важливо думати про те, що ти можеш зробити для країни, а не країна для тебе. Сьогодні свої знання, зусилля і час студенти-іноземці віддають потребуючим в Україні. Кажуть, за роки навчання вже звикли до снігу, української кухні, а головне – до наших людей. Запевняють, робитимуть це і у себе вдома. Хочеться сказати, щоб не тільки студенти з африканців, які навчаються в нас, мали такі щирі відкриті серця, але як на мене священника, а колишнього і медика, я би просив дуже зголошуватися і наших студентів мати відкриті щирі серця до потреб наших людей, які є в нужді.
пам'ятаємо, що це є рік Божого милосердя, проголошений нашою церквою, зокрема, який проголосив Папа Франциск. Двері милосердя Божого відкриті не тільки, власне, по храмах, де можна скористатись тайні сповіді, святої літургії, але також двері милосердя відкриті також і в нашому благодійному фонді «Карітас». Першими, хто зголосився підтримати ідею іноземних студентів – Оля і Мар'яна. Навчаємось на четвертому курсі, і ми хотіли займатися якоюсь волонтерською діяльністю. Отже, ми заповнили заявку на те, і нам запропонували допомагати тут в Карітасі. Дівчата і в медицині вправляються, і порозумітися англомовним нігерійцям з пацієнтами допомагають. Маємо допомагати вимірювати артеріальний тиск та рівень цукру в крові. І, можливо, в когось буде ще якісь там проблеми, знаєте, з здоров'ям, так як зараз ходить грип. І ми також повідомили про це багатьох людей, які були тут присутні. І я надіюсь, їм сподобалася ця ідея, і вони підтримують, і також звернуться за допомогою саме до нас. Обід у Карітасі о півдні, а одразу після трапези близько першої студенти-медики чекають своїх пацієнтів. Черга дійшла і до Прикарпаття. Івано-Франківськ має нових патрульних поліцейських. Вони урочисто склали присягу на площі біля Білого будинку. Урочисто присягаю! Урочисто присягаю! Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народові! Понад 200, саме стільки полісменів тепер на сторожі громадського порядку міста. Більшість з вищою освітою, а чверть – учасники бойових дій. Хочемо, щоб вулиці були спокійні для нас, для наших дітей, для наших батьків і для всіх громадян України. Ще одна особливість франківських патрульних – у їхніх лавах понад півсотні дівчат. Серед них і переселенка з Севастополя Олена Біла. Переїхала до Івано-Франківська 2 роки тому, коли розпочалася анексія Криму. Я прийшла в нову поліцію, щоб просто бути не таким непомітним переселенцем, а хочу бути корисною для своєї держави. А от очолив франківських патрульних найвищий за зростом коп України Дмитро Міхалець. Він родом з Хмельницького. Був одним із перших, хто подав заявку на патрульного у Києві. Там командував ротою у 40 чоловік. Каже, що франківські полісмени до роботи готові. Поліцейські, вони націлені на роботу, вони розуміють, куди вони виходять. Наша була робота – це їх направити, їм розказати. Я думаю, що все в нас вийде. Привітала нових патрульних і очільниця Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Заявила, що особисто буде захищати кожного чесного поліцейського. Вони покажуть настоящий стандарт. Стандарт – що значить настояща поліція? Що значить сучасна поліція, яка реально захищає людей? Івано-Франківськ – 11-те місто, де запровадили нову поліцію. На черзі ще 20 міст. Ілерон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402. Боротьбу з незаконно встановленими тимчасовими спорудами представники Департаменту споживчого ринку і сфери послуг міської ради та комунального підприємства Управління з організації контролю благоустрою об'єктів сфери відпочинку споживчого ринку та захисту інтелектуальної власності розпочали з самого центру міста – вулиці Глінки. Саме тут встановлена ціла низка мафів, які займають половину тротуару та впливають на зовнішній вигляд прилеглого обласного театрально-художнього коледжу. Саме його викладачі, зібравши 60 підписів, і звернулися до міськради з проханням прибрати ці незаконні споруди. 3 лютого їх власникам і були вручені приписи. В избежание всех тех звонков, которые могут быть о том, что нужно оставить, не трогайте, я хочу публично зафиксировать факт того, что с этого дня, согласно распоряжению 39-35, мы выдаем приписы, в котором просим, согласно закону, в течение 7 дней убрать те тимчасовые споруды, які порушують правила 244-го распоряжения, порушують правила благоустрою і порушують правила вообще, ну, містобудівної діяльності міста. В разі невиконання припису департамент споживчого ринку матиме право демонтувати мафи самостійно, тож підприємців закликає до співробітництва, яке може мати продовження. Департаментом споживчого ринку та сфери послуг в ближайшее время буде предложен поетапний план переноса, розміщення, оплати законної на всіх основаннях, вместе включающий комплексную схему, план, по которому мы будем совместно с предпринимателями, которые работают в
тимчасових спорудах міста вместе с нами, з горожанами, жити. Окрім центральної частини міста, приписи на демонтаж МАФів були також видані на вокзальній площі, а також за адресою проспект Карла Маркса, 125. Жителі цих домів достатньо займають активну позицію. Вони кілька разів приходили в адміністрацію і, не прислушатися к нашому мнению жителя, я вважаю, совершенно неправильно. І цю локацію ми точно так же включили в первоочередной демонтаж. Це лише перша черга приписів на демонтаж, і наразі формуються списки наступних адрес, де порушення є найбільш кричущими. Елеонора Сіндієва, Євген Дев'ятка, Об'єктив, 27 канал. Пані Тамара 37 років відпрацювала у школі вчителем-лаборантом. Зараз жінка отримує 1000 гривень пенсії. Приторговує власною сільгосппродукцією не з хорошого життя, аби заробити хоча б на ліки. Два місяці тому перехворіла запалення легенів, бронхіт, кашель. Лікувалася два місяці, потратила 2000 гривень, а пенсія 1000. І ось тому я мушу йти сюди, вторгувати на ліки, на аптек, на ліки, на продукти собі і на комунальні послуги. На стихійному ринку можна купити все – від лікарських трав, свіжих овочів, фруктів до варення та молочної продукції. Продавці встановлюють невисокі ціни, тому і заробляють небагато. По-різному буває, і 50 гривень, і буває, що часом нема торгівлі, і 20 гривень, і 100 від товару залежить, від який день. А це баба Соня. На вуличному ринку вона продає зібрані влітку трави. Пучечок лікарських рослин у неї коштує 3-4 гривні. Це невелика прибавка до її мінімальної пенсії. Та й те не завжди вдається заробити. Продавці нарікають, їх часто проганяють з вулиць. Вона стояла поруч зі мною, ця жіночка, і дуже гонили, ми зібралися і пішли. Сказали до мене, що переходьте за ломбард туди. Ну. Я перейшла, перенеслася. Другі прийшли. Мене вигнали, да. Продавці з вулиці не йдуть на встановлені торговельні ряди. Запевняють, там їм не дають торгувати. Там зараз не селяни, а процвітає перепродухи. З дикого беруть, там перепродують. Один раз я стояла, то мене вигнали перепродухи, побили мені банки. Та насправді подітись є куди. Зовсім поруч – ринок Сагайдачного. Тут облаштували 180 місць для торгівлі. Втім, більша частина з них пустує. І це попри те, що ціни на місце встановили невисокі. На сьогоднішній день на нашому ринку ми маємо такі ціни. Коли приходить просто рядова людина на ринок, приносить свою продукцію, вона платить 5 гривень за квадратний метр. Людина, яка має своє власне господарство фермерське, чи це він є і приносить продукцію, і разом з продукцією приносить відповідні документи, що на нього є власне господарство, він платить 4 гривні за квадратний метр. Пенсіонер на сьогоднішній день на нашому ринку платить 3 гривні за квадратний метр. Коли людина займає пів квадратного метра, звичайно, вона платить 1,5 гривні за ту площу, яку вона фактично зайняла. Жителі Рівного до стихійної торгівлі ставляться неоднозначно. Одні віддають перевагу супермаркетам, інші купують у вуличних продавців. Часом я користуюсь, але не дуже довіряю. Тут можна і вибрати, і подивитися, я знаю. Так більш-менш, не все, але ж тут, знаєте, яка торгівля. Прийшли, стали, де і продають. Хтось провірив, хтось не провірив, щось провірили, щось не провірили, де все. Чесничок купую, калину шукаю десь, от не видно калини, не продаю чомусь. Зі стихійними ринками борються правоохоронці. Лише впродовж минулого року у Рівному склали 101 протокол по несанкціонованій торгівлі. Та частіше продавців не карають, а просять покинути місце. Для недопущення торгівлі біля центрального ринку по вулиці Сагайдачного виставляються піші наряди патрулі. Час від часу залучаємо громадськість, тобто громадське формування, громадськість, скажімо так, проводимо більше профілактичну роботу, чим каральну. Скажімо, по людині, яка здійснює торгівлю, передбачена відповідальність по статті 160 від 3 неоподаткованих мінімумів. Доходів громадян, штраф і пішло вище. Втім, це не зупиняє торговців. Люди просять, аби їм дали дозвіл на торгівлю. Кажуть, звідси нікуди не підуть.
Як селяни тут стояли, так і будуть стояти. Дайте нам дозвіл продати, тому що за пенсію 1000 гривень не проживеш. Наталка Гусарук, Артем Лаговський. Новини Рівного. Зледве розквітли, як їх уже несуть на продаж. Через аномально теплий лютий на Прикарпатті з'явилися підсніжники. Зривати та збувати ці червонокнижні рослини суворо заборонено, нагадують екологи. Утім, на законодавчі приписи прикарпатці з року в рік не надто зважають. Та при цьому неабияк легковажать, адже штраф за знищення первоцвітів чималий. Сплатити його ризикують навіть ті, хто купує тендітні букетики. Незаконне придбання, незаконний збут тягне за собою відповідальність. Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, стаття 88.1, до 85 гривень штраф. Але тут не саме штраф, а згідно постанови Кабінету міністрів, кожна квіточка буде оцінена 49 гривень. За знищення таких квітів, за незаконне добування з цих місць, де ці квіти процвітають, от будуть накладати штрафи до 510 гривень за самий факт вилучення цих квітів із природного середовища. А плюс також збитки за кожну квітку по 49 гривень. Під час зривання підсніжника страждає цибулина, яка відповідає за розмноження. Тож у наступному році на місці зірваної квітки нова, ймовірно, вже не виросте. Таким чином можуть зникнути цілі галявини цих тендітних рослин. Окремі прикарпатці дану загрозу усвідомлюють, тож воліють милуватися первоцвітами у природному середовищі. Не люблю зривати квіти, чесно. Мені краще, коли їх подивлюся на них. Я навіть вдома не маю таких квітів, щоб садити, знаєте, тому що в селі, коли жила, то там було, але не зривали їх, чесно. Я знаю, що червонокнижні на школі вчили, і тому справді дійсно, якщо кожен буде купляти, збирати їх, то відповідно їх не залишиться. Я не думаю, що правильно нищити природу. Це лічна моя думка. Там, звісно, це прекрасно, коли дарять косиці, це все, ну. Не для мене. Щоб зберегти червонокнижні квіти, екологи апелюють передусім до совісті людей. Та все ж найближчим часом обіцяють вирушити у рейд разом з правоохоронцями. Перевірятимуть як лісові галявини, так і можливі місця продажу підсніжників. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Вже досить багато часу на то, щоб змінитися. Треба взагалі змінюватися. Необхідність є. І це точно. Я вам скажу так. Моя дружина загинула на Майдані в Києві під час помаранчевої революції. І на моєму будинку висить меморіальна дошка, що вона загинула там. Вона загинула, а лихо танцює по сьогоднішній день. Обов'язково треба змінювати. Обов'язково треба змінювати. Знаєте, мені кажется, нам нужно научиться розбиратися в собственном домі. Правительство это очень високо. Понимаете? А в домі у вас, де муж, жена, моет, треба научиться хозяйствовать, розбиратися в собственном домі, в городі в нашому. Любимом, в котором мы прожили. А мы все время говорим о правительстве, о каких-то больших делах, понимаете? Поэтому я считаю, что вот когда мы научимся разбираться в собственном городе, тогда все будет говорить о правительстве. Я вважаю за це необхідним заміну уряду, тому що він фактично не виконав більшості тих обіцянок, які декларував на Майдані, дякуючи якому фактично Яценюк став прем'єр-міністром. Деякі, причому навіть діаметрально протилежними робив. Я пам'ятаю, коли в Тернополі був на акції «Вставай, Україна», ще в березні 2013 року, і Яценюк тут виступав, говорив, що в нас будуть європейські зарплати, про те, що не можна піднімати комунальні тарифи. А вийшло, що зарплати у нас тепер ще в 3 рази нижчі, якщо брати євро, ніж були, а тарифи ростуть, ціни ростуть. Тобто він обіцяв покращення життя економічне, а вийшло навпаки погіршення. І крім оправдання війною, яку він також веде, до речі, досить таки недолуго з точки зору постачання, забезпечення, все роблять волонтери, він нічого не може пояснити, чому, що, як, немає стратегії. Тобто фактично він єдина різниця між ним та Азаром, тим, що він краще говорить на українській мові і говорить на англійській. Повністю згідний, що потрібно міняти уряд, і згідний, що даний уряд себе проявив дуже як не спеціаліст в організації ведення держави. Це ризиковано для стабільності держави. Нам зараз треба об'єднувати свої сили і будувати свою державу, а не міняти уряди і так далі. Звичайно, що треба уряд контролювати і тримати під контролем, як нам, як народу. Але міняти уряд в даний момент, коли в нас війна, коли з ЄС теж не зрозуміло, які відносини, зарано.
А там як в банку з соленими огірками. Кинеш два хороших, вони за два дні десь стають теж солоними. От у на кого не вважаю доцільним, так. Якби люблю, коли люди за слова відповідають. Ну, багато вони чого обіцяли і не зробили того, що відповідали. То якби краще було б, щоб вони або навчились відповідати, там сказали, дороги поремонтуємо, щоб ремонтували там, або їх уже міняти тоді, раз вони так не роблять.